Чи любите ви рольові ігри, підземелля й дракони, епічна подорож у невідомі закутки фентезі всесвіту? А чи любите шутери, особливо де зброя має свій характер, і ви можете міняти її майже щохвилини? А хотіли б ви приправити це все соусом сарказму та іронії над сучасними реаліями західної культури та її цінностей? Значить, ви прийшли куди треба. Бо ви, як і я, ймовірно, пропустили доволі хорошу гру, що має у собі всі ці елементи, не так багато коштує, та її можна пройти за кілька десятків годин. Що, якщо чесно, великий плюс у наш час надто розтягнутих проходжень на сотні годин у пустих відкритих світах. Проходьте, не соромтеся, це країна чудес крихітки Тіни. Time for character sheets, baby! Серія Borderlands. Велика та потужна. Стартове важливе питання. Чому ми з вами пропустили цю гру? Усе банально. Вона вийшла у березні 2022 року. Місяць, як почалося повномасштабне вторгнення. Знаю, неприємно згадувати, але що зробиш. Так, це відео актуальне, бо про гру майже нічого немає в Ютубі українською. Так що це за гра така? Це спін-офф доволі відомої серії Borderlands, яку я особисто обожнюю. І не треба дивитись на ту кіноадаптацію, яка нещодавно вийшла на великі екрани. Це жахіття не канон. І взагалі ми вдаємо, що його не існує. Бляха, ну ти бачив це? Якщо хтось не знав, серія Borderlands – це основоположник жанру лутер-шутер. Так, це не перша гра в цьому жанрі, але перша, у якій механіки були зроблені якісно. Ідея досить проста. Взяти механіки стрілялок і доповнити їх механіками діаблоїдів, тобто постійне полювання за кращими пушками, бронею, гранатами тощо. Щоб навіть на 50-й годині гри ти знаходив, наприклад, гвинтівку, яку ти ще не бачив, і стрільба з якої абсолютно відрізняється від попередніх. Однак, само собою, таке б швидко набридло. І тут у гру вступає кооператив і сюжет. З кооперативом зрозуміло, будь-яка гра стає кращою, коли проходиш із друзями. А що з сюжетом? Він, як і доволі популярний сатиричний у минулому анімаційний серіал «Південний парк», має своєю метою висміювання всієї сучасної поп-культури і все, що з нею пов'язане. Особливо цим відома друга частина – нетлінна класика. Серйозно, пройшовши гру, ви упевнено зможете сказати, що були на десятку з чимось стендапах. І не абияких, а доволі успішних, де автор не тягне з панчлайнами, а структура розповіді не просідає. Якщо ніколи не проходили другу частину, беріть, не сумнівайтеся. Одна з найкращих відеоігор минулого десятиліття, яка може тягатися з Відьмаком 3. Але сьогодні ми дивимося на спін-офф серії, і одразу великий плюс. Це, на мою думку, ідеальна точка входу у франшизу. Гра не зачіпає основний сюжет, знайомить зі стилем і характером серії, має відполіровану бойову систему і займає всього 20-30 годин на проходження. Номерні ж частини, давайте швидко перелічимо. Перша частина морально застаріла у всьому, і єдиний її плюс те, що вона вводить у всесвіт і сюжет планети Пандора. Гумору дуже мало, 40-50 годин проходження. Друга частина практично ідеальна у всьому, але трохи застаріла у плані інтерфейсу, бектрекінгу і бойової частини. Одна біда – більше 100 годин на проходження з доповненнями. Так, звісно, ви не пожалкуєте ні хвилини, але 100 плюс грьобаних годин, а ще ж є гігантські доповнення, одне краще іншого. Де взяти стільки часу? Пресіквел. Так, це назва, яка сама собою вже іронія над кіноіндустрією, де всюди продовження, а не оригінальні ідеї. Пресіквел має практично всі плюси двійки і трошки наворотів. Ті ж мінуси щодо застарілості. І немає сенсу проходити, якщо не збираєтесь грати у другу частину, бо вони дуже взаємопов'язані. 40-50 годин на проходження. Третя борда. Тут складно. Із погляду геймплею і гроладу вона практично ідеальний лутер-шутер. Але сюжет, діалоги, катсцени
Вони жахливі. Особливо в доповненнях і те, що стосується головних антагоністів. Після одного з найбільш харизматичних антагоністів відеоігрової індустрії, красунчика Джека із двійки, тут тільки крінж і сценарна імпотенція. І знов таки десь 100 годин на проходження із доповненнями. А вони теж такі собі сюжетно, порівнюючи з доповненнями двійки. Ну, ще є спін-оффи, історії Borderlands, чи історії з прикордоння, так і так кажуть. Але вони досить факультативна штука. До того ж, такий гарний перший сезон, вони мають структуру серіалу, 94% позитивних відгуків. І такий поганий другий сезон, 34% позитивних відгуків. І тут би казочці кінець, як казав класик, отака хуйня малята. Зрозуміло, що наступна гра, номерна чи окрема, в цьому всесвіті уже не зможе виправити той жах, що зробила з сюжетом третя частина. Але ми помилялися. Підземелля та дракони з перцем. Як уже казав, Тіна не могла вийти в більш невдалий час для українців. Навіть такі віддані фанати серії, як я, що вклали сотні, інколи тисячі годин у серію Borderlands, не могли насолодитися новою грою серії. Не допомогла й тимчасова 3-місячна ексклюзивність платформи EGS. Навіть коли пізніше з'явився час інколи відстежувати новинки та знижки, єдине місце, де це всі роблять, це Steam, де її майже не рекламували. І хоч колись до 22-го року знав про анонс, гра загубилася у глибинах пам'яті через всі події повномасштабної, поки вона не промайнула в розділі «Для вас». Оцінки гри не вселяли надію, бо навіть нижче тих, що були у третьої частини. Але знижка і бажання ностальгувати з користю, щоб отримати нові футажі на відео, зробили своє. Дуже коротко для олдів. Пам'ятаєте доповнення «Штурм Лігва Дракона»? Tiny Tina's Assault on Dragon Keep. Майже те саме, але з геймплеєм трійки. Беріть, не пошкодуєте. Для новачків це ваша точка входу у франшизу, якщо ви, звісно, колись про це думали, але ніяк не наважувалися. Ні, звичайно, я можу тут увімкнути зануду фана і почати грузити вас роз'ясненням класів, білдів, рольовою системою, системою стихій, зброя яких марок, який ганплей, але вам воно взагалі не треба. А олди самі зберуть білд десь за 30 хвилин споглядання опису, навичок і пасивок. Це вам все не треба. Беріть найнижчу чи другу збалансовану важкість і просто починайте грати тим класом, який візуально чи за описом сподобається. Окрім могилонародженого Грейвборн, він складний в соло. Грайте собі в задоволення, бо перше проходження будь-якої частини борди – це передусім розвага. А вже потім вдруге чи вже навіть в інших частинах білди, ефективність знищення і все таке. Це вже регральність та ендгейм контент. Не запарюйтесь. Навіть мій білд на множення отрути і стихій, до речі, можете скопіювати для полегшення життя от він на екрані. Хтось більш досвідчений назве нубським, бо я склав його буквально за 10 хвилин, особливо не задумуючись. А от мій патрон, що взяв гру за моєю рекомендацією, за що б я підкинув йому легендарну сковорідку для гамселення, зробив білд на ближній бій. А от що важливе, так це сюжет і його структура, бо борда завжди була, принаймні до третьої частини, про якісний гумор. Якщо його немає, усе інше стає прісним і не таким цікавим. Сатира на сучасність – от фішка серії. Перше, з чого насміхаються та іронізують, але по-доброму сценаристи – це настільні ігри загалом і Dungeons and Dragons локально. Бо в цій грі ви буквально граєте в настолку, яка є аналогом підземелля і драконів у всесвіті борди – Bunkers and Badasses, що в моєму дуже вільному перекладі буде «бункери та міцнодупи». Тут буквально всюди видно любов розробників до настільних ігор і ролплею. Тут обігрують фантазування, є ландшафти, що виникають нізвідки, замки, вороги та союзники. Те, що Dungeon Master, тобто ведучий, теж людина, яка інколи втикає і не може вигадати сюжетний твіст, бо гравці утнули щось непередбачуване. Sure, yeah. But what's up with Blue Hat Guy over there? Oh, he's just some rando. He's totes nobody. You're awfully insistent about this guy being unimportant. What are you talking about? This is a completely normal amount of insistence. Uh-huh. Okay, let's go talk to Blue Hat Guy, see what's really going on here.
you... You know what? Fine. But don't forget about Merrick. Ow! Leave me alone, you lunatic! Don't let him get away. After him! No, don't chase him. Too much running is bad for your sweet little knees, you know. I will chase this man until my knees are dust if I have to. No. Те, що канони стартових ігор для новачків – це нудота для досвідчених гравців. Те, що ДМу постійно треба міняти ролі та говорити різними голосами, іноді акцентами, в яких він може плутатися, і ще багато іншого. По суті, це найвизначніший плюс цієї гри, якщо відкинути шутерний геймплей, а він тут хороший. Те, що ви наче дійсно знаходитесь за столом із незнайомцями, уперше відкриваючи для себе настільні рольові ігри, де присутні роздратований ведучий, класичний паладин Газебо. Жарт для олдів, став лайк, якщо ломить коліна та спину на зміну погоди. Та ще й чаклунка, яка знає всі правила на зубок і повчає тебе, нуба. Тут це роботеса, яка може прочитати велику книгу за 1,4 секунди. І давайте відверто, люди, які грали за магічні класи у третій редакції ДНД, це дійсно не люди, а роботи із вбудованим у голову калькулятором і всіма гайдами по всесвіту. Але я щось відволікся. Просто знайте, тут ви зможете відчути саме характер, харизму настільних рольових ігор, без пошуку групи в реальності чи онлайні, без особливих грошових вливань, без вивчення правил тощо. Чистий фан партії в ДНД, як не парадоксально, без самого ДНД. І це офігенно. Друге, і це з чого я сміявся найбільше, і що ви бачили на обкладинці. Гобліни-комуністи. Це невеликий спойлер, але можете перейти по тайм-коду, якщо зовсім не хочете нічого чути. 3, 2, 1. У грі є основний сюжет і додатковий. Гобліни якраз додатковий. Ви можете їх пропустити, але не рекомендую, тому що ця сюжетна арка найсмішніша у всій грі. Для нас, українців, особливо. Чому? У гоблінів тут є своєрідне суспільство, яке побудували б сучасні підлітки, фанати комунізму в цивілізованих західних країнах, якби їм дали волю. Спочатку все було б просто погано, але рано чи пізно в комунізмі відбувається перетворення, яке описав ще Орвел у повісті «Колгосп тварин». Тобто перетворення на тоталітаризм чи диктатуру, де одні тварини рівніші за інших, а нижчі стають рабами вищих. А все це прикривають ідеологією чи спільним благом. Так і тут владу захоплює дракон, точніше замаскований під дракона гоблін. І гобліни створюють підпілля і намагаються вбити дракона. Так, дідугани, як у тому самому фільмі, який зробили у 1988 році незадовго до розпаду СРСР. Але в тому і зміст комунізму, що там революція неможлива через слабкість і чвари між революціонерами. Гобліни гризуться між собою, називають одне одного фашистами. You get yours, fascist! Ooh, hiding something, fascist! Wait, what? I'm free! Death to the fascists! Comrade adventurer, welcome to the resistance! Їх лідерка слабка і не навчена керувати. За давніми звичаями комунізму кухарка, яка нібито може керувати країною. Вона сама зізнається, що пройшла тільки половину курсів свого партійного осередку. А її мотивація, яка з'явилась позавчора, це отримати значок кільце нової партії, яка замінить дракона. До речі, абревіатура партії ГТФО – гра слів, дивіться на екрані. А в моєму ж вільному перекладі «Тікай звідси нахер!». І без сторонньої допомоги нашого героя уся ця діяльність гоблінів проти дракона – фікція, видимість опозиції, метушня в багнюці, бо вони не можуть координуватись та й не дуже хочуть. І скажіть мені, що це не схоже на сучасну Рососію. Звичайно, розробники не мали на увазі саме болотяних жителів, але гарантую, під час проходження ви будете бачити там саме їх. І ще один приклад. Гобліни так бояться проявити насильство щодо представників влади, що наймають героя, щоб він розібрався з чаклуном-газлайтером, який кепкує над гоблінами. Бо вони, бачите, пацифісти. We don't want any more violence.
Ні, ну реально, ця гра передбачила все одним сюжетним сегментом довжиною в пару годин. Це геніальна арка. І якби тільки гобліни, я б напевно просто назвав гру достойною в плані сюжету, але ні. Сценаристи знайшли десь хоробрість із часів третьої частини і почалося. Хоча, скажу зразу, я не дуже добре переповідаю жарти, їх краще слухати в самій грі. Тут сміються з сучасної ЛГБТ плюс політики. Фігурку паладина Майка, якого Тіна виставляє як нашого союзника, вона вкрала з аналогу інтернету, бо паладин був дуже незвичний і дивний. І тут треба пояснити, Тіна замкнена у своїх думках дитина, яка не розуміє, що таке трансгендерність чи небінарність. А на заході, а саме в США, якраз з'являвся тред, що трансгендерам і драг-квін, не питайте нічого, дозволили читати казки у дитячих садках і школах. Today what we're gonna do is we're gonna shout Free Palestine. Can I hear that? Free Palestine! If you're a drag queen and you know it, shout Free Palestine! Типу для зменшення стигматизації. І от розробники, звичайно, скористались тим, що ця тема тільки стає популярнішою, і використали цей момент, і показали, що дітям, можливо, і сподобається вигляд таких людей, але вони не розуміють нічого про ЛГБТ+. То навіщо таке в садках, школах і до чого тут освіта? Так, ви можете написати, що це насправді в них така репрезентація, і взагалі автори гри загрались в толерантність, але там є наступний пункт. Тут сміються із займенників. Якщо ви не знаєте про що я, ви щаслива людина. Це теж тренд на заході, та і в нас уже таке є. Сенс якого в тому, що люди самі обирають те, як до них треба звертатися. І це не про ім'я. Наприклад, чоловік може сказати, що він тепер вона, або чи навіть вони. Дехто йде далі і починає вимагати, щоб їх ідентифікували взагалі як тварин чи вигадані предмети чи створіння. Олень, демон, вампір чи бобер. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Під настрій і фазу Сатурна у Юпітері. Ні, я не жартую. Так от, деякі супротивники перед нападом тут кажуть щось типу «Арр, я нападу на нього, чи неї, чи них». Хтось знає, як звертатись до нашого ворога? Хтось? Підкажіть, будь ласка. Тобто сценарист натякає на те, що займенники у дійсно важливих екстремальних ситуаціях не дуже важливі. Також тут сміються з цензури, є навіть лютня барда, яка глушить матюки, чи висміювання параної вестернів щодо расизму. Герой зустріне пірата, голос якого дуже підозрілий, і один із ваших однопартійців запідозрить його в тому, що він таємний ворог. На що Тіна і ще одна однопартійка скажуть, що він войсист, тобто людина, що судить інших по їхньому голосу. Що це шкідливий стереотип і взагалі не круто. We have to find that guy's certificate of non-evilness. Although I still have my doubts. So voicist. I know, right? I'm not the one who made him sound super evil. You did. Maybe I wanted to see how prejudiced my players are. Huh? You ever think of that? I will admit that had not occurred to me. No. Yeah, you didn't. All right, fine. I'm a voicist. Is that what you want to hear? Hey, admitting it is the first step. Ugh, come on. Тобто наголошується, що буквально будь-яке зауваження якоїсь характеристики людини може піддаватися цензурі через неадекватність суспільства. І загалом таких прикладів багато. Розробники навіть жартують про себе. Олди знають про давню мрію Торга підірвати нахуй океан. Звичайно, можна аргументувати, що, мовляв, тут є сучасна пропаганда. У грі аж 2 ЛГБТ-пари. Однак, уважно подивившись, одна з них висміює стереотипні лесбійські пари. У ній жінка-людина і жінка-гоблін. Є такий термін буч. Хто знає, той знає. А друга, де 2 гей-пірати, висміює скандал гей-пар і зображує їх стереотипно драматичними. Взагалі здивований, як гру не скасували, не закенселили західні соціальні активісти. Напевно, навіть не подумали, що з них сміються. Моя ж не потрібна нікому думка, партнерські одностатеві шлюби – це вже давно перезріла необхідність у всьому світі, і нічого поганого тут немає. А хтось знижує оцінки і називає гру вовк. А це не так.
Якщо в грі є ЛГБТ, це не завжди про сучасні західні цінності. Особливо, коли про представників цього самого ЛГБТ там жартують. Однак, судячи з відгуків в стімі, багато гравців це не зрозуміли. Для них було достатньо побачити щось типу бородатої жінки, і цього вистачило, щоб клеймувати гру. Звісно, гра і не анти-вовк, вона анти-все, як була, наприклад, друга частина. Вона висміює всіх і все. Таке відчуття, Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, напевно, знаю за що, але я не можу вам сказати. наче сценаристи зрозуміли свою помилку, зроблену у третій частині, а саме самоцензуру. У коміка, стендапера, взагалі медіаособи у сфері комедії немає ворога гірше, ніж самоцензура. Звичайно, на деякі теми жартувати в лоба просто неможливо через те, що це нещодавня трагедія чи надто чутлива тема. Але навіть тут можна викрутитися, як це робив, наприклад, Джим Джефріс у жарті про військових США в Іраку. Взагалі, це один з моїх улюблених коміків, рекомендую його стендапи. Гумор і його форми, сарказм та іронія над сучасністю є одним із тих стовпів, які і є основою серії Borderlands. Принаймні, її загальновизнані найкращі частини. Інші дві складові – гарний шутер і відчуття полювання за скарбами, лутерна механіка. У цій конкретній грі є всі три складові. Так, вони не дотягують до двійки чи навіть до Assault on Dragon Keep, доповнення другої частини, з якого і виросла ця гра. Однак країна чудес крихітки Тіни, на мою думку, краще трійки, і це суттєвий крок у намаганні розробників повернути серію до її золотих часів. Тому навіть незважаючи на те, що я трохи розчарований фанат серії, рекомендую її вам. Особливо зі знижкою, вони бувають часто в Steam. Я її брав саме так. За 300-400 гривень, залежно від видання, емоції того варті. Великий плюс особисто для мене – це одна з ігор, про які казав у відео про жорстоку емпатію. Шутер, який не буде тригерити вас згадувати реальні бойові дії. Графіка цел-шейдінг, наче комікс, фентезі-сеттинг, придуркуватість у хорошому сенсі. І жарти на кожному кроці. Наприклад, з Days Gone через псевдореалізм мені хотілося робити перерви. У цій грі мені навпаки треба було робити зусилля, щоб заробити перерву. Примітка. Звісно, гра підійде вам, якщо ви знаєте англійську і сучасні політичні західні реалії. Українського перекладу немає, та й навряд чи буде. А навіть якщо б був, тут гігантська кількість жартів із грою слів англійською. Просто не уявляю, як це все перекласти і не втратити зміст. З російською локалізацією грати категорично не рекомендую. Достатньо сказати, що абревіатуру GTFO, яку вже згадував, вони переклали як говно, що і неправильно, і не смішно, але добре характеризує самих росіян і їхню локалізацію. Що очікувати від Borderlands 4? Якщо чесно, після проходження третьої частини у далекому 2019 році мій настрій був не оптимістичний. Навіть була думка, може й не буде четвертої, з таким жахом у сценарії і з тим, як його критикують. Тому купівля спін-оффа з Тіною була більше для запису красивих футажів. Однак уже на другій годині гри зрозумів, що щось не так, що не відчуваю крінж від жартів і намагань сценаристів у псевдодраму, як це було в третій частині. Навіть більше, драма, яка тут є, опирається на основи, закладені в другій частині гри. Тіна канонічно в цьому плані трагікомічний персонаж. І тут це адекватно продовжили. Спойлерити не буду, але сам сценарій, настолки, бункери та міцнодупи, який придумала Тіна, показує її емоційну вразливість і самотність. Бо вона дитина-сирота, яка змалечку втратила батьків у дуже жорстоких обставинах і емоційно прив'язується до тих, хто добрий до неї. Насправді, зіпсувати характер Тіни було дуже легко. Кіноадаптація буквально знищила персонажку, за що фанати ненавидять усіх причетних до зйомок. Справедливо чи ні, вирішувати кожному особисто, але як фан цього всесвіту, навіть із тих уривків фільму, що бачив, можу сказати жахливо. Дуже.
Але тут у спін-оффі, до якого більшість геймерів, що грали в номерні частини, не доберуться, змогли провести колосальну роботу над помилками. Повернути принаймні мені, таким як я, тим, хто грав із першої частини, віру у франшизу та її майбутнє, що дуже непросто, зважаючи на всі обставини минулого. Тому конкретно Ящерка дивиться на четверту частину, яку от-от буквально нещодавно анонсували, з обережним оптимізмом. Хоча до проходження Тіни та її країни чудес сказав би, що практично не чекаю четвірку. І загалом розчарований у розробниках Gearbox. Однак життя покаже, чи марними або ні були мої надії. Сподіваюсь, вам сподобався огляд і невелика ретроспектива. Якщо вам зайде новий формат, частіше буду випускати такі невеликі огляди на ігри. Бо великі, а на цьому каналі їх вже 4 по плюс-мінус годині кожен, ви якось ігноруєте на користь більш коротких відео на 20-30 хвилин. Чекаю ваших коментарів на цю тему і загалом цікаво, чи чекаєте ви на четверту борду. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, і де жартують дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся! Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформі підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка: Янгол-охоронець Володимир Іващенко, генерали Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, Комбриги, Саша Слюсаренко, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбуль, полковники Акмаль Бафоєв, Олександр, Антон Доценко, Каптан Хофман, Дарт Некіт, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Гігілес, Локсерро, Терон 9941, Максим Калані, Микола Швед, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Паразитікс, Пріма, Сер, Скавен, Вася 96, Вет Тейт, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Тупа Бик, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Граніт, Консорт оф Кадара. Волонтери: Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Орел, Ант М, Арз Тім, Броукен Паладін, Капустін, Клерк, Денис Дудко, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Кекс, Кирил Мартищенко, Мет Кузя, Містер Кроу, Ніколас Дав, Олексій Юшків, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Тимур Кім, Хорунжий, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Це буде Україна.